Три. Дальше. Два. Три. Три. Із сином Богданом, у якого дитячий церебральний параліч, у центр Пролісок Олена Романюк приїхала з села Холоневичі, що за 70 кілометрів від Луцька. Розповідає, батькам повідомили, що центр відновлює стаціонарне перебування. Оце як було закрито на півтора року, ми просто не мали де подітися. Ми з села не маємо змоги такої поїхати, і Трускавці, ми не маємо змоги далі поїхати. Це дякувати цим реабілітаційним центрам, що цілодобово ми перебуваємо і безкоштовне проживання. Ми ні за що не платимо, що ці дітки такі піднімаються на ноги. Мама Майя Власюк приїхала з Каменя-Каширського на цілодобове перебування на 3 тижні. Каже, відколи ввели карантинні обмеження, за 1,5 року була на реабілітації із сином у Проліску раз. Ми приїхали в лютому сюди на 2 години. Знімали ми квартиру, платили нам гулом 5 тисяч. Це ж не вихід. Якщо платити гроші такі, коли я могла використати їх на дитину. 9-річна донька Марії Круглі із Заболоття нині у цілодобовій групі. Щоб отримувати реабілітацію у центрі, здавала ПЛР-тест. Ми збирали пакет документів, відправляли заздалегідь, а з ПЛР-тестом ми їхали вже 72 години, щоб був він так би дійсний. Довідка про контакт ми брали в педіатра, ми можемо тут ночувати і харчування нас харчують тут безкоштовно 5 разів. Тетяна Горнік з 3-річною донькою Дариною відвідують заклад амбулаторно. На даний момент ми ходимо на ЛФК і скоро плануємо на масажі, також до реабілітолога. Єдиний практично заклад, який допомагає в Луцьку діткам з різними хворобами, синдромом Дауна, ДЦП, дуже багато інших діагнозів. Зараз у цілодобовому стаціонарі реабілітацію отримують 15 дітей, каже Людмила Казмірук, керівниця центру реабілітації. Розповідає, заповнена половина ліжкомісць згідно з рекомендаціями Центру контролю і профілактики хвороб, які отримали перед відновленням повноцінної роботи Проліску. Дітей ми зараз на стаціонар приймаємо, якщо з супроводжуючими, з тестами або з повною вакцинацією, це має бути сертифікат. Стаціонар розрахований на 30 ліжкомісць. На сьогоднішній день ми прийняли на половину 15, щоб можна було розмежувати діток в спальних кімнатах і також по заняттях з фахівцями на місці. Людмила Казмірук каже, відновлені групові заняття. Діти на амбулаторному перебуванні займаються 4 години і мають обід. На стаціонарі харчуються 5 разів. З дітьми працюють усі фахівці, як і до карантинних обмежень. Додає, щодня на реабілітації майже 80 дітей з Волині і сусідньої Рівненщини. На рік заклад отримує 12 мільйонів гривень з держбюджету і підпорядковується Міністерству соціальної політики, яке погодило відновлення до карантинного режиму роботи. Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.